Лише декілька годин тому це були звичайні, нудні продукти з магазину. Але зараз... Привіт! Мене звати Марія і ви на каналі Акваградус. Біля мене стоїть паровий автоклав Бондарьов, і саме за його допомогою я сьогодні буду готувати солянку. Гадаю, кожен добре знає цю страву, а у когось вона навіть улюбленіша за борщ. І сьогодні ми зробимо таку солянку, яку ви можете використовувати і як заготівку, щоб потім просто додавати її у бульйон, і як повноцінну страву, яку можна їсти просто з банки. Це доволі калорійна страва, тому чудово підходить для вилазок. Її можна взяти у похід, на рибалку або у довгу подорож. Оскільки основою є м'ясо та м'ясні делікатеси, час і температура стерилізації в автоклаві буде 40 хвилин при 120 градусах. Рецепт я взяла із брошури, яка йде у комплекті з автоклавом, але трохи його зміню. Це дасть більше м'ясного аромату та зробить страву легшою. А для копченої нотки додам підкопчену сіль у маринад для м'яса. По-друге, замість свіжої капусти я додам солоний огірок. Окрім того, додам оливки без кісточок та дольки лимону. Цибулю я додам не обсмажену. А соус для солянки дуже простий. Це томатна паста із перцем. Гадаю, що нічого більш складного не потрібно. Як і завжди, я буду використовувати паровий режим. І взагалі, я гадаю, якщо є ця функція, то немає сенсу використовувати звичайний. А щоб дізнатися, як ще можна зекономити на комунальці, саме зараз підписуйтесь на наш канал. М'ясо я заздалегідь підготувала. У мене тут десь кіло свинини та кіло яловичини. Лише трохи промаринувала його у солі та цибульці. Соус я теж зробила. На сковороді трохи прогріла томатну пасту, додала туди нарізану моркву, огірки та оливку. Тож прийшов час розкладати все по банках. Пропорції дуже прості. На одну банку 0,5 я беру 200 г м'яса та 200 г соусу. Також до кожної банки я додам по одному лавровому листику та по 4 горошинки чорного перцю. Першими я кину сардельки, а вже потім додам м'ясо. Отже, автоклав готовий до роботи. Зараз розповім декілька нюансів. Навіщо ми занурюємо цей шланг у воду? Річ у тім, що коли ми вмикаємо автоклав, то всередині лишається повітря. І якщо ми просто його увімкнемо, то пар усередині автоклаву не зможе рівномірно розподілитися. Тому коли ми вмикаємо автоклав, треба відкрити цей кран і чекати, поки гарячий пар витисне холодне повітря. Звісно, можна дочекатися, поки просто піде пар. Але якщо ви знаходитеся, наприклад, в іншій кімнаті, то можна легко цей момент прогавити, і вся вода випариться. А якщо ви почуєте, що вона голосно булькотить, то відразу зрозумієте, що кран вже пора перекривати. І ще один нюанс. Звісно, автоклав під час роботи сильно нагрівається. Але якщо вам потрібно буде його переставити, ви легко можете взятись за ручки, бо вони зроблені з такого сплаву, що майже не нагрівається. І ще одне. Звісно, паровий автоклав набагато швидше охолоджується, ніж водяний. Але я раджу не квапитися з охолодженням і лишити автоклав після вимкнення години на 3. Або просто витягнути касету та не розкручувати її. І дати банкам охолонути
до кімнатної температури. Прийшов час це відкрити. Така пікантна кислинка. Також відчувається смак оливок і дуже-дуже м'яке м'ясо, яке просто тане у роті. Солянка супер! Дякую вам за перегляд! А я зроблю ще. Роби своє, роби справжнє.